Роботи на вулиці Шосейній поновилися наприкінці минулого тижня. Дорожники приступили до зміцнення основи. Щоправда, виконуються вони з протилежного боку автомагістралі. До тієї ділянки, що розпочали робити влітку, цьогоріч вже не повернуться, каже директор Покровського каналу та замовник робіт в одній особі Володимир Хижняк. Не вийшло у нас провести коректировку проєкту ввиду відсутності фінансування на ці цілі. Как только бюджетное финансирование пройдет на корректировку проекта, будет принято какое-то проектное решение для того, чтобы начать работать с той стороны. Поки ж обіцяють слідкувати за тим, аби дорога була проїзною. І підсипати цю ділянку у найближчі дні, бо після дощів на ній утворились величезні ями. Тим часом активно засвоюють 10 мільйонів гривень, капітально ремонтуючи частину шосейної з боку вулиці Захисників України. Розстояння буде складати в пределах 850 метрів від початку цієї дороги, від вулиці Захисників України. Потім рядом вторую полосу починаємо таким же образом, тобто знімаємо старий асфальт, укрепляємо щебіночно-піщану смесь і один слой асфальту, бордюрний камінь і потім верхній слой асфальту. Роботи триватимуть і у вихідні, бо температура повітря сприятлива і дощів синоптики не прогнозують.